Олексій Зайцев працює на комбінаті «Азосталь» оператором посту управління гарячої прокатки вже 4 роки. Нині хлопець підвищив свою кваліфікацію та отримав наступний розряд. Какое-то время проработал, предложили сдать еще один экзамен на обучение на 6-й разряд. Прошел обучение на 6-й разряд, сейчас работаю спустя 4 года по 6-му разряду. Я управляю, грубо говоря, механизмами, рольгангами, контую полосу, задаю по калибру, то есть, ну, грубо говоря, профиль делаю. Зараз на металургійні комбінати Маріуполя потрібні інженери, майстри та працівники робочих спеціальностей. Для трудоустройства, наприклад, якщо це чоловік звертається в наш центр кар'єри «Мединвест», йому необхідно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, дополнительно йому необхідно буде предоставити воїнський документ, воєнний білет, або ж, якщо це молодий чоловік до 27 років, приписне з відміточкою з воєнкомату. Дополнительно трудова книга. Також собою потрібно мати документи про освіту. До центру кар'єри «Мединвест» можна звертатися навіть, якщо ви не вчилися за металургійною спеціальністю, додають фахівці. Ми на даний момент внедряємо програму по трудоустройству учнями і паралельному обученню по присвоєнню кваліфікації. Зараз такі групи збираються на «Мединвестпромсервіс», набираємо групу слесарів-ремонтників з трудоустройством і послідовим обученням. Також збираємо групу машиністів-крановщиків на «Азовсталь» з трудоустройством і послідовим обученням. Нині завдяки центру кар'єри «Мединвест» на металургійні комбінати Маріуполя працевлаштувалися понад 100 осіб. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас».